Хочу звернути вашу увагу, що за моєї пам'яті це був перший законодавчий акт України, де російський агресор на наступний день вже зібрав раду, свою Раду національної безпеки і оборони, щоб якось відреагувати на наш закон. Закон приймався, ви пам'ятаєте, 3 дні, дуже багато було баталій, дуже багато правок. І я просив би в рамках 131 статті регламенту, коли ми завтра будемо розглядати постанову про переголосування, повернутися до правки про військово-цивільні адміністрації. Адже згідно чинного законодавства, військово-цивільні адміністрації закінчують свою роботу в лютому 2018 року. Ми повинні відкоректувати цей момент. Він був в правках, але, на жаль, вони не проголосовані. Саме тому я прошу всіх колег, які зараз знаходяться в залі, всіх депутатів, звернути на це увагу. Це правка може бути або нашого комітету про продовження роботи ВЦА, або, якщо є якісь застереження, там ще й правки є інших народних депутатів про продовження на 3 роки діяльності ВЦА. Ще хотів би звернутися, користуючись нагодою, до представника Кабінету міністрів. Хочу звернути увагу, що Верховна Рада вчасно прийняла бюджет на цей рік. Рада національної безпеки і оборони вже місяць як прийняла своє рішення про державне оборонне замовлення. На жаль, станом на сьогодні Кабінет міністрів не знайшов часу і можливості розглянути надважливіші конституційні свої зобов'язання. Хочу ще раз звернути увагу, на сьогоднішній день ми вперше змогли в державному оборонному замовленні реалізувати концепцію не латання дірок, а розвитку наших Збройних сил. І дуже прошу прийняти постанову Кабміна, щоб наші Збройні сили, не дивлячись на всякі ФСБшні та інші провокації, розвивалися і були гарантом нашої стабільності і незалежності.